Вітаю, друзі! Ви на фабриці новин. Мене звати Євгенія Куднова. І мій співрозумник сьогодні український військовий з позивним Абдулла, командир підрозділу ТЕРА Микола Волохов. Микола, я рада вітати вас в нашому ефірі. Вітаю вас. Микола, погода покращилася, вже підсохло, вас бійців на передовій. Це радує? Так, безумовно, набагато приємніше все-таки знаходитися на природі, коли там сонячно і зелені дерева, ніж коли бруд, похмуро і йде дощ або сніг. Але на роботу вашу якось це впливає? На мою та на роботу всіх, хто працює за моїм профілем, загалом так. Тому що покращується видимість, всі засоби авіарозвідки починають працювати краще, ми бачимо далі, відповідно, можемо на більшій дистанції помічати ворожу техніку та піхоту, коригувати вогонь на більшій дистанції, і сам світовий день, він довший, тому це дуже сильно впливає на роботу будь-яких авіарозвідників і коригувальників артилерії. От ви займаєтеся цією авіарозвідкою. Скажіть, будь ласка, як змінився ворог протягом ось цього часу, так, як ви знаходитесь на передовій і ведете цю свою роботу? Чи є якісь, можливо, тенденції? Можливо, він став розумніший? Чи навпаки він не робить взагалі ніяких висновків? От що ви помітили? Робить висновки, безумовно. Не варто вважати ворога слабким, дурним і недолугим. Варто бути готовим, скажімо, до найгіршого сценарію. Ну, якщо він слабкий, дурний і недолугий, як трапляється часом, треба радіти і користуватися. Ворог адаптується. Ворог намагається підстроїтися під ті нововведення, які ми застосовуємо. Але, на щастя для нас, робить він це не досить швидко. Не досить оперативно і в напрямку авіарозвідки Збройні Сили України знаходяться попереду. Мабуть, це пов'язано з тим, що все-таки у нас люди набагато більш ініціативні, все-таки воюємо за свою країну, за свою землю, а для них це все-таки більше як робота і виконання наказів, то їм там що дадуть, тим вони користуються, як скажуть, так і користуються. А у нас це постійний шлях розвитку і покращення технологій, покращення як тактики, так і матеріальної частини. Це що стосується авіарозвідки. Що стосується загальної тактики, звичайно, щось вони намагаються змінити. Так, пробували вони тактику використання масовано бронетехніки, не вдалося. Потім почали застосовувати піхоту, малі штурмові групи. Якийсь час воно мало результат, потім ми адаптувалися, і зараз воно теж у них якогось результату не приносить. Безумовно. Ну, знову ж таки, що те, що зараз вдалося перехопити ініціативу на Бахмутському напрямку і в деяких у флангах, в деяких місцях виходить їх видавлювати, це, мабуть, найкраще свідчення того, що ми адаптуємося швидше за них. Микола, ви перебуваєте, правильно я розумію, саме на Бахмутському напрямку? Так. Так, ви говорите, що ситуація покращилась, ми перехопили ініціативу. Можете трішки детальніше розповісти, от наскільки важкі, складні будні наших українських військових, наскільки нам складно вдається ось це відвоювати кожен клаптик, знаєте, кожен метр нашої української землі. Розкажіть, будь ласка. В двох словах про ініціативу, мабуть, більш детально, краще таку інформацію отримувати, безумовно, з офіційних джерел. Там можна прочитати, де саме, скільки кілометрів і всі ці подробиці. А щодо такої суб'єктивної речі, як складно, насправді дуже складно. Треба розуміти, що, по-перше, будь-які наступальні дії, вони мають ціну, яка обліковується в людських життях. Фактично ніколи не вдається, і в історії людства не знає таких випадків, коли б наступальні дії проти ворога, який є, або рівний по силі, або, як в нашому випадку, володіє більшими ресурсами без втрат. Тому, звичайно, кожен метр землі, він оплачений кров'ю і життями українських військових. І хто б що не говорив, так, але це надскладно. І попри те, в Збройних Сил це вдається, у нас є певні результати. Микола, хлопці наші, так, в Бахмуті знаходяться протягом дуже тривалого вже часу. От скажіть, будь ласка, от
Про що вони говорять? Я маю на увазі, ну, знаєте, все одно ж є якийсь ресурс у людини, так? І моральний, і фізичний. От чи відбуваються там ротації, чи є можливість у них, знаєте, там відпочити? От з цієї точки зору. Знаєте, я б сказав, от, як учасник АТО в 14-15 році і учасник цієї війни з першого самого початку, то я б сказав, що схоже на те, що наше військове командування зробило з тої з війни 14-15 року висновки, хоча не знаю, чи можна так розділяти, мабуть, це все одна війна. І так, є можливість відпочити, проводяться ротації. Ті підрозділи, які понесли втрати, замінюються на більш свіжі. З цим зараз все є набагато краще. Але взагалі, ну, з цим все краще, але все одно навіть один тиждень, так, та навіть один день у Бахмуті – це серйозне випробування. І, звичайно, люди дуже сильно стомлюються від цього. І те, що ротації проводяться, так, якби їх не було, то, звичайно, шансів на утримання було б вкрай мало. Але, на щастя, є резерви, проводяться ротації, логістика, підвоз боєприпасів, провіанту, евакуація поранених. Цим поки що все, слава Богу, гаразд. Скажіть, а от чи є розуміння того, чому саме так ми тримаємо Бахмут? Так, ну, тому що були ось, знаєте, розмови про те, що, можливо, потрібно було відступити, проте приймаються рішення, так, нашим військово-політичним керівництвом про те, що потрібно тримати Бахмут до кінця. От у хлопців, у військових, от є розуміння, за що вони там стоять? Безумовно, розуміння є. Будь-то Бахмут або будь-який інший клаптик української землі, ми тут стоїмо за свою землю, за те, щоб тут не було росіян, щоб тут не було окупантів. Знаєте, я по собі скажу, не буду за інших, так би мовити, підписуватися. Скажу особисто по собі, що знаходячись тут уже п'ятий місяць пішов, то у мене моя особиста думка була різна. Якийсь період часу я вважав, що можливо, це не має такого, знаєте, сенсу, що, можливо, дійсно варто відступити і зайняти наступну лінію оборони. Потім, коли в мене з'явилося трохи більше розуміння ситуативного такого, знаєте, це коли сюди тільки ми прибули. Потім була в мене така думка, що певно, що варто дати якомога більше часу і можливості для підготовки наступної лінії оборони. А потім ця думка еволюціонувала до того, що, знаєте, якщо за Бахмутом вже буде наступне місто, тобто не варто вважати, що є така можливість взагалі десь поступитися, що є така можливість віддати якийсь клапець землі і на цьому все закінчиться. Це така, іноді дехто каже, що така можливість є, але насправді це велика ментальна пастка. Вірити, що ворогу потрібен ще оцей шматок землі, а потім буде затища, потім буде перемир'я, або він взагалі зупиниться на цьому. За Бахмутом буде йти Константинівка, не знаю, Часів'яр, Краматорськ. Потім це все буде там, тому варто тримати кожен шматок землі. Ну, це особисто моя думка, так? Вона випливає з якогось мого внутрішнього відчуття цієї війни. Якщо бій у нас в Бахмуті, то маємо давати бій в Бахмуті. Тому що Русня ж не зупиниться, вони не підуть далі. Треба розуміти, що Бахмут – це вже цілком зруйноване місто, там вже, знову ж таки, нещодавно передивився фотографії. Ті будинки, які для нас слугували позиціями, і я дивився на ці будівлі, думав, ну ці ж точно ніяк артилерію не зрівняють, то там уже зарівняні до першого поверху. Високо, багатоповерхівки. Тому особисто вважаю, що такий вже характер війни. Безумовно, знаєте, дуже шкода тих життів, які покладені на... Іноді так здається, що життя покладені, бачите, а від Бахмуту не лишилося цеглини на цеглині. Мов, за що ми воювали? Але воювали за те, щоб це не трапилось в наступному місті. Микола, от була інформація від нашого Міністерства оборони, вони говорили про, там говорили про те, що ворог підтягує десантно-штурмові загони до Бахмуту. Скажіть, от десантник зараз і десантник раніше, так, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, це велика різниця? Що ви бачите?
Бачу наступне. Так вже склалося, що перший раз з російськими десантниками ми зустрілися під Херсоном. Не сказав би я, що ці люди не такі, знаєте, не орієнтуються у військовій справі. Як правило, на кого не подивись, там все дуже різношерстно. Тобто є такі десантники, які цілком собі непогано воюють, видно, мають досвід або непогану підготовку. Але щодо десантників, взагалі цих новин, що хтось когось кудись підтягує і що зараз щось сильно зміниться, мій особистий досвід такий. Спочатку війни нас лякали кадирівці. Пам'ятаєте, було дуже багато відео, що кадирівці йдуть до Києва, от, дуже страшні воїни, і всім нам не здобровать, звичайно. Ну, якось спорилися, і виявилось, що більше там, знаєте, таких от, якихось, якоїсь публічної діяльності, роликів з стрільбою в пустому лісі і тому подібних речей, або вже там нанесення вогневого враження по будівлі, де нікого немає, знімання цього всього в тік-току, ще десь. Потім були десантники. Також, здавалося, професійні війська, такий крутий рід військ, десантно-штурмові війська, що зараз вони десантуються, всіх штурмують і всім кінець. Ну, мали з ними справу на Херсоні, ну, нічого такого особливого немає. І з Херсоном, і там на Херсоні вдалося у нас, неодноразово вдавалося з ними домовитися в лапках. Потім нам розповідали про вагнерів, про те, що прийдуть вагнери, ну, вагнер, це ж ЧВК, це... люди, які мають, по-перше, якусь надмотивацію, що вони добровільно пішли на цю війну, за гроші воюють, їх там якось особливо готують, у них ідеологія є потужна. Ну, те саме. Нічого не вдається. Я взагалі стараюсь поменше думати. Хай привозять кого завгодно. Це будуть проблеми тих людей, кого сюди привезуть, а не наші. Все одно. Хай везуть десантників. Закінчаться десантники, хай везуть кадирівців, хай запускають цю карусель по другому колу. Я думаю, що результат буде один і той же. От Пригожин, до речі, говорив про те, ну, враховуючи всі протиріччя і всі розмови, так, які є там між Міністерством оборони Російської Федерації та ПВК «Вагнер», він говорив про те, що відступали з позиції саме регулярні війська, а от ПВК «Вагнер» там воюють набагато краще. А ви що бачите? Хто там тікає з позиції? Ось до чого. Дивіться, коли все це, всі ці сорти, не буду казати, якої речовини перемішані в одній цій діжці, то там дуже важко розрізняти, хто там дуже відважний, а хто тікав. Ну, принаймні, з наших останніх наступальних дій, то тікали всі, хто був, так? Ну, ні. Обманюю. Не всі тікали, ще були такі, які здавалися в полон. Ну, ще були, правда, такі, смішний момент, тікали і здавалися в полон одночасно. Пробігали 200 метрів, піднімали руки, дивилися в різні боки, намагалися комусь здатися, по полю бігли, потім знову бігли. Якщо таку, знаєте, вже говорити на тему, хто ж там із них більш стійкий, то, ну, в середньому, в ПВК «Вагнер» бійці більш стійкі, в середньому, так? Але яка різниця, якщо позиції втрачаються, так? І, знаєте, це така гаряча картопля. Як кажуть, що у перемог батьків багато, а у поразок, самі розумієте, ніхто не хоче бути батьком поразки, ніхто не хоче до цього бути дотичним, і всі вигадують, чому ж так сталося. От «Вагнер» каже, що регулярні війська винні. Ну, Пригожин медійний, то його ми багато чуємо. Може, десь в якихось заявах хтось із регулярів російської армії стверджує, що навпаки Вагнер. Чесно, бігли всі. Якось розрізнятися, розбиратися занадто сильно в цих сортах немає особливого бажання. Це ви говорите про ось ці останні кілька днів. Я правильно вас зрозуміла? Чи в принципі взагалі... Конкретно зараз про останні, ці всі історії про останні кілька днів. Якщо генерал Сирський, я перепрошую, генерал Сирський говорить про те, що останні ось кілька, три дні ЗСУ йдуть вперед, так, і ворог дезорієнтований. Що це означає на полі бою? Дезорієнтований? Це означає, що є у них проблеми з управлінням, знову ж таки, із
того, що ви можете бачити в офіційних новинах, останнім часом українська артилерія має результати розвідкою, встановлено артилерію, знищено штаби, а це порушує управління і, відповідно, набагато важче піхоті тримати оборону, коли в неї немає координації, якщо їй не кажуть, що робити, куди бігти, де свої, де чужі, де безпечно, де небезпечно, чи буде підкріплення. Про це мова йде. Скажіть, будь ласка, а чи відчуваєте ви там, ну, навіть на передовій, підтримку наших союзників? Я маю на увазі в зброї, звичайно. Безумовно, відчувається підтримка. І, знаєте, починаючи від того моменту, коли, коли розбираєш, тримаєш в руках постріл до МК-19, це такий американський аналог гранатомету автоматичного АГС, розбираєш, переробляєш його там на снаряд для скидання. Дуже класна амуніція, ту, яку сюди поставляють. Ну і закінчуючи тим, коли коригуєш 155-й калібр, Паладін, наприклад, по ворожому танку. Звичайно, дуже крута техніка, тримаючи в руках те, що нам поставляють союзники, натівські зразки озброєння і поруч тримаючи радянські, розумієш, що все-таки там це все пішло дуже сильно вперед. Поки що цього всього добра, ну, знаєте, не можна казати, що зброя або боєприпасів достатньо, його завжди недостатньо, і зброї, боєприпасів, але такого, знаєте, дефіциту, хтось там каже, снарядний голод чи чогось не вистачає, такого немає. От, звичайно, ця зброя і техніка дуже сильно допомагає, і, звичайно, що якби нам її сюди не поставляли, то, мабуть, наші справи були куди не такі добрі. А чи є снарядний голод у ворога, як заявляв Пригожин? Ну, знову ж, з приводу нешановного пана Пригожина, ну, він скиглить, він жаліється, що йому всі винні, коли він програє, то йому всі винні. Ті йому не дали боєприпасів у достатньої кількості, там якась піхота не така з ним разом стояла. От, шукає, знаєте, винних, не думає про те, що вони самі можуть бути винні у своїх проблемах. Я просто до чого веду, що ви відчуваєте, що в них зменшилась там, не знаю, кількість боєприпасів чи ні? Чи вони там, знаєте, гатять і нічого всього цього немає? Такого, щоб у них не було БК, такого немає. Є у них можливість працювати артилерією, тому це все бойки Пригожина, що у них прямо нічого немає. Ну і знову ж, треба розуміти, що такі речі, як чи є у когось БК, ну, це ж певного роду таємниця, і орієнтуватися на відкриті джерела інформації, такі як особливо на Пригожина, що він там каже, я б не орієнтувався. Якщо, дивлячись, цим порівнювати, якщо порівнювати, наприклад, з херсонською кампанією, то у них жахливі проблеми з БК. Тому що на Херсоні вони гатили вдень, вранці, ввечері і вночі, і цілячись, і не цілячись, і це їх не хвилювало, і виставляли цілі батареї на полях, втрачали їх, виставляли нові. Зараз, звичайно, у них все набагато більш скромно, і використовують вони артилерію набагато більш обережно, і немає такого ресурсу, як мали на початку війни, це точно. Головнокомандувач Валерій Залужний дав інтерв'ю своє останнє, ну, можливо, ви бачили його, чи, можливо, читали, і він там сказав такі слова про те, що все тримається на словах простих людей. От як ви вважаєте, що стоїть за цими словами? На словах простих людей. Ну, я знаю, на чому тримається, от не буду говорити за все, так, бо, звичайно, пан Залужний бачить картину набагато більш комплексно, ніж будь-хто бачить її з позицій. На чому тут тримається, принаймні, де знаходиться мій підрозділ, воно тримається, з одного боку, на рішучості бійців не віддавати свою землю і повернути ту землю, яка під окупацією, назад. Тримається на підтримці наших тилів, на тому, що волонтери допомагають, на тому, що друзі допомагають, на тому, що близькі допомагають, так? Як матеріально допомагають купити той дрон, коли ти його втратив,
або в тебе його підстрелили, або ребом задавили. Допомагають тим, що телефонують, цікавляться, як справи, і кажуть, що, знаєте, іноді, коли знаходишся на фронті, може таке статися, що здається, що це нікому не потрібно. Ну, ти тут воюєш в Києві, там мирне життя, і коли тобі дзвонить товариш, каже, що все, там, ви тримаєтеся, ми за вас, і те, що ви робите потрібно, це, звичайно, дуже сильно підтримує. Може, пан Залужний мав на увазі, що всі до одного українці, скажімо, згуртувалися, і тому тримаємо. Тому все тримається, тому що всі як один за перемогу, всі як один намагаються долучитися до цього, то як можна. Микола, ви працюєте якраз з дронами, так? І ось була одна з останніх новин про те, що Великобританія передасть Україні близько 200 ударних безпілотників. Скажіть, будь ласка, в принципі, яку роль за ці 15 місяців так повномасштабного вторгнення відіграли, в принципі, безпілотники? От, чи можна говорити, що це одна із, знаєте, ключових таких ролей у цій війні? Безумовно. Безумовно. Безпілотники відіграли надважливу роль, особливо в ті періоди часу, коли нам ще не поставили всі ті артилерійські системи, реактивні артилерійські системи, хаймарси, все таке, коли цього було обмаль, і ми мали розраховувати тільки на власну артилерію, то саме безпілотники зробили її надефективно. Саме безпілотники давали змогу в Херсонській області нам кількома савушками і кількома ПМ-ками, градами контролювати величезну кількість ворожої артилерії. Їх там було в них ці арти було просто в десятки разів більше, і саме безпілотники давали змогу нищити ворожу артилерію, не втрачати власну. Саме безпілотники дають можливість піхоті бути у безпеці, розуміти, що відбувається за 100 метрів від неї в сусідній посадці, чи ворог готується до атаки, чи підганяє якийсь засіб для ураження. Як така фразка була, що... Ну, якщо почитати настанови по артилерії, так, статути, то там написано, що щоб зарівняти... Взагалі, щоб зарівняти без коригування якусь більш-менш позицію там з допомогою артилерійських манерів, то снарядів треба сотні. Якщо з коригуванням, то і 10 достатньо, якщо гармата в гарному стані. Тому на цьому тримається дійсно дуже багато чого. Микола, можливо, розповісти якийсь, знаєте, ну, такий цікавий випадок. От нещодавно, ну, всі спостерігали, напевно, і ви бачили, як російський окупант здавався в полон, безпілотник підлетів, скинув йому записку, так, що здавайся, і він відходив, і там стріляли по нього свої, але він здався от в полон і йшов за безпілотником. Можливо, якісь у вас такі історії, можливо, якось вдалося, знаєте, там провести важливу операцію, там, я не знаю, там врятувати наших хлопців за допомогою ось цих ось дронів. Розкажіть, будь ласка, чи є щось таке? Так, ну, із чогось такого смішного. Ну, взагалі, це ж не перший випадок, коли здаються безпілотникам. Чесно кажучи, я про це деякі речі, які іноді здаються смішними, там, наприклад, гучномовець причепити до Мавіку на 3 Enterprise, там навіть штатний є, і пропонувати ворогу здатися. Знаєте, якщо ще кілька місяців назад мені здавалося це просто чимось таким, знаєте, жартом, то зараз ми вже всерйоз про це думаємо, що варто спробувати. Моральний дух у них там не завжди гарний, тому може і вийде. У мене, знаєте, все-таки таких от саме кумедних історій не дуже багато. Ну, із практики останнього супроможення піхоти в ближньому бою, так це безпілотники дають змогу скидати керовано і надточно скидати боєприпаси прямо безпосередньо перед своєю піхотою. Так що там ворожий піхотинець, він був в укритті, був в норі, в траншеї була нора викопана, він там ховався. Ну і звичайно, що якби наша піхота йшла, причому там така льошка, він там лежачи знаходився. Наша піхота мала можливість його не помітити, ну і взагалі він міг там наробити справ. Але точно скинутий осколково-кумулятивний боєприпас від МК-19 вимушив його, він був вимушений вийти із позиції, у нього там сумка з БК здетонувала, він був вимушений покинути позицію, і наша піхота набагато простіше з ним домовилась. Тобто сотні таких випадків, особливо це стосується супроводження піхоти, там, де ціна помилки – це людське життя, там безпілотники реально рятують ці життя.
Микола, скажіть, будь ласка, чи от яке сприйняття у військових, от, наприклад, ну, дивіться, я там живу в Києві, так, і от про те, що там йде війна, ну, я знаю, тому що ці атаки постійні, так, нічні, які ми спостерігаємо останнім часом, але, тим не менше, там працює трансфер, працюють кафе, і багато людей, так, ну, відпочивають. От як військові все це сприймають там на передовій, тому що вони там на передовій зовсім в інших умовах, так, і, а тут нормальне життя. От як до цього ви ставитесь? Особисто я ставлюсь до цього дуже позитивно. Я, власне, я сам теж насправді живу в Києві, так, зараз я тут вимушено знаходжусь насправді. Я планую, як це закінчиться, продовжувати жити в Києві. От, у мене там батьки, родина, все там. Я ставлюся до цього нормально, навіть позитивно. Ну, так має бути. Ну, тобто немає образи, знаєте, з цих, що ми ось тут, а ви ось там. Такого немає? Я вам скажу, що я щось подібне відчував в 14-му році, коли приїхав перший раз на ротацію, тоді, коли була активна фаза. А то я розумію, про що ви говорите. І дійсно є люди, які відчувають певну таку образу, і для них важко адаптуватися, коли вони приїжджають на ротацію, на відпочинок. Але якщо подивитися в корінь ситуації, ми ж воюємо не задля війни. Ми ж воюємо для того, щоб все було гаразд, для того, щоб в Київ не прилітали ракети, для того, щоб люди взагалі не знали, що таке війна, і бачили про це тільки в кіно або в комп'ютерних іграх. Така мета у мене, принаймні, ну і всіх моїх товаришів, які тут. І як, за що ображатися? Це вибір. Принаймні, в мене це так. Я пішов сюди добровільно, я знав, навіщо я сюди йду. Якщо так, знаєте, з якихось простих речей. Я сам з Києва, і кожен раз, от ми спершу Київ боронили, потім змістилися в Миколаїв, Херсонський фронт. Питається, навіщо це робити? Ну, щоб цього не було в моєму рідному місці, в першу чергу. І видавити всю цю нечисть звідси до кордону, щоб цього не було не тільки в моєму місці, а й в моїй країні. Тому я вважаю, що тут ображатися нема за що. Да, є певна така етична межа. Дійсно, я вважаю, що має бути до тих, хто тримає фронт, і пошана, і адекватне ставлення, так, і знову ж таки, війна спільна, тому немає такої опції сидіти в місті там і ігнорувати, треба підтримувати. Але ж те, що я знаю, що дуже багато людей підтримують, і фінансово підтримують, і морально підтримують, і як волонтери їздять, витрачають свій час, тому таких образ особисто в мене ні на кого немає. Скажіть, будь ласка, як ви військові, ви ж спілкуєтесь, ставляться до того, що через 15 місяців повномасштабної, перепрошую, війни, люди виставляють і досі, знаєте, публікації, відео прильотів. Ось, ну, ви знаєте про такі випадки. Що робити з цими людьми? Яка має бути до них міра покарання? Чи жорстока, чи ні? Тому що вони потім записують відео і просять вибачення, так, але все ж це ж не на корисне. Ну, тут має, в першу чергу, компетентні органи мають проводити роботу, вони в нас в країні є, вони в нас в країні функціонують. Погано, звичайно, не треба цього робити, треба, ті люди, хто так роблять, вони не праві, але ж знову я гадаю, що не всі це роблять із злого умислу, що більшість це робить з нерозуміння, так, що, ну, хтось із злого умислу. Робить. Так, треба розуміти, що це війна, і є люди, які і на ворога працюють в тилу в нашому. Знаю, що спецслужби з цим борються. Звичайно, так робити не треба. Так? Що з ними робити? Ну, діяти відповідно закону. У нас доволі зараз розвинуте законодавство. Якщо людина порушила закон, то хай несе за це відповідальність, принаймні. Ту, яку повинна нести. Ну, звичайно, треба слідкувати, яку розголошувати. Якщо дозволите, ще одне питання, будь ласка, на завершення. Ну, я маю на увазі, як настрій у вас і у хлопців перед контрнаступом? В нас гарний настрій. Очікуємо на контрнаступ. Я гадаю, що, скоріше за все, доля так складеться, що будемо приймати в ньому участь. Знову ж таки, нічого конкретного сказати не можу. Бо, чесно скажу, не знаю, і, мабуть, тільки у найвищих ешелонах воєнного управління хтось знає щось більш конкретне,
Але, я думаю, теж не скажуть. Але ні, я мене... тільки про настрій запитую, і все. Настрій чудовий. Я щиро вірю, що всі ті резерви, які були підготовлені, які зараз доготовлюються чи вже доготувалися, що всі ті ресурси, які були зарезервовані під це, що це дасть результат. Знову ж таки, я коли стає важко, то я згадую Херсон, де ми стояли дуже довго на невеличкій ділянці фронту. І всі ж очікували, пам'ятаєте, контрнаступ на Херсон. А потім він стався, а ми розуміли, знаходячись там, ми розуміли, що тут перспективи над слабкі, що немає ні резервів, ми не бачили цих сил, які мають там контрнаступати. А потім раз, і на Харкові такий великий успіх трапився. І я завжди, коли не зрозуміло, то я згадую той досвід, і воно і має бути незрозуміло. Бо якщо воно буде навіть нам тут зрозуміло, то ворог вже точно буде знати. Тому дуже, дуже з надіями і сподіваннями, скажімо так. І в нас також. Микола, я вам дуже дякую за цікаву розмову, дякую за всі ваші відповіді, дякую за те, що ви знайшли та приділили час нашим глядачам. І, безумовно, дякую за все, що ви робите для нашої країни. Велика вам повага та шана. Друзі, я також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube-канал «Фабрика новин», ставте нам лайки, пишіть в коментарях, кого би хотіли бачити в наших ефірах. Також у вас є можливість стати спонсором «Фабрики новин». Ще раз вам дякую за увагу, всього найкращого і до наступних зустрічей. Микола чекає на ще на фабриці. Дуже вам дякую.